Зламані ребра – не привід втратити почуття гумору та любов до батьківщини. Звільнений з російського полону підполковник Дмитро Делятицький дав перше після визволення з російського полону інтерв'ю телефоном. Командир 1-го феодосійського батальйону морської піхоти розказав ТСН, що йому вже краще. Зараз він з дружиною та двома синами в Миколаєві. Завтра прилетить до Києва, де зустрінеться зі своїми підлеглими, тими 130 морпіхами, які залишилися вірними присязі України. Ребра підполковнику зламали російські спецпризначенці під час затримання. Потім його 3 дні тримали в одиночній камері.